Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівної області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Присягнули на вірність українському народові. На Рівненському полігоні 700 мобілізованих склали присягу. Більшість із них йде воювати із доброї волі. На фронт рятувати поранених збираються і жінки. Вони теж нині проходять навчання на полігоні. Навчилися і стріляти. Як присягали на вірність Україні, ненці бачили і наші журналісти. Отже, сержант Брува. Завдання військової присяги до мене. Захищати Україну – його обов'язок, каже пан Микола. Тому слова присяги для нього не пусті. Їх він промовляє з усією відповідальністю перед очима людей та Бога. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Прийняв присягу на вірність народу. Для чого ми тут і будемо захищати її? На вірність українському народові присягнули і 8 жінок. На схід вони їдуть, аби рятувати наших захисників від ворожих куль. Чисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Тетяні лише 23 роки. На фронт вона йде медсестрою. Перед камерами трішки соромиться. Жартує, якби знала, нафарбувалася. Але на схід запевняє, їхати не боїться. Стріляти вже навчилася. Ми такі жінки, що ми чоловікам дамо фору. Я готова їхати на Сєвєродонецьк. У нас там буде бригада локалізуватися. Так що, думаю, все буде добре. Треба надіятись. Сказав, повернуся живою. І треба додержати свого слова. Хто сказав, хто вас чекатиме? У мене є мама. Чоловіка нема. Так що, думаю, все буде гаразд. Із російськими окупантами за українську незалежність іде воювати і Едуард. Він народився і півжиття прожив в Російській Федерації. Там чи не уся його родина. З ними чоловік практично не спілкується, адже рідні не розуміють, чому він з автоматом у руках іде захищати чужу країну. Та Едуард каже, вона його рідна. Тут його дім, дружина та діти. Вирішив я добровольцем піти, якби я не служив. Защищать Україну, защищать своїх дітей, свою сім'ю, будущее своїх дітей. Головне в этой присяге для мене це служити народу України. Вот. Беречь ее територіальну цілісність, недоторканність і так далі. Нині присягу на вірність українському народові склали 751 боєць. Більшість із них – добровольці, які раніше жодного разу не тримали автомата у руках. Наймолодшому – 19, найстаршому – майже 60. Ці люди сьогодні приймали присягу на вірність народу України. На даний день, на сьогоднішній день вони проходять збори на нашому полігоні. Збори розраховані згідно програми на 15 днів. На сьогоднішній день вони пройшли загальну військову підготовку, залишається їм пройти фахову підготовку. Після цього вони будуть направлені в війська. Те, що присягу прийняли 23 лютого, із символізмом ніяк не пов'язано. Своїм це свято військові не вважають. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Рівненському аеропорту відшкодували 1,5 мільйона гривень. Господарський суд Києва задовольнив позов прокуратури Рівненщини в інтересах обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Рівне». Винісши рішення про стягнення на користь останнього 686 тисяч гривень. Вказану суму заборгувало одне з столичних товариств за надані Рівненським обласним комунальним підприємством послуги з обслуговування повітряних суден. Всього органи прокуратури Рівненської області вжили заходи до відшкодування на користь Рівненського аеропорту понад 1 мільйон 500 тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Рівненської області. Депутати Рівнеради розкритикували довгоочікувану санітарну схему очистки міста. На передсесійному засіданні транспортної комісії місцевим обранцям показали розроблений харківською фірмою план розташування контейнерних майданчиків, способу видалення відходів, періодичність вивезення сміття, місця його зберігання, переробки, захоронення та збору небезпечних відходів. Чому члени комісії залишились не в захваті від документу, дивіться далі. Розробити санітарну схему очистки Рівного міську владу
владу через суд змусили громадські активісти ще минулоріч. Займались проєктом у Харкові. Нині вже готова схема перебуває в управлінні ЖКГ. Проєкт рішення про затвердження відповідного документу мав отримати схвалення від профільних комісій Рівнеради. Проте членам транспортної комісії не сподобалось, що їм не дали ознайомитись зі схемою завчасно. У місцевому відділі благоустрою пояснюють, проєкт складає більше 700 сторінок, тому для депутатів його зміст виклали у невеличкій доповідній. У зв'язку із значним обсягом інформації для депутатів була розроблена така, якби в вигляді реферату доповідна, а на саму сесію буде зроблена презентація, де представники проєктного інституту якби презентують саму схему санітарної чистки. Активісти нарікають, що санітарна схема міста мала вже давно з'явитись на сайті міської ради для громадського обговорення, адже це важливий документ для усіх рівнян. Це документ на 15 років вперед, ви розумієте, його без оприлюднення, без обговорення просто взяти, прийняти по слайдах. За словом представників відділу благоустрою міста, вони не мають електронного варіанту розробленої схеми, тому з нею усі бажаючі можуть ознайомитись лише в управлінні ЖКГ в друкованому вигляді. Отримати ж копію на руки можливо за декілька сотень гривень. Проте депутатам таки показали, можна сказати, унікальний примірник. Голова транспортної комісії Рівнеради Святослав Євтушенко розповідає, що переглянувши лише декілька сторінок, вже помітив чимало недоліків. Те, що пропонується на затвердження, воно, по-перше, не відповідає ані чинному законодавству, ані дотримана ніяка процедура, а по-друге, те, що там намальовано і зроблено, і розроблено, то це ніяк не може затверджувати, тому що воно просто-напросто не відповідає дійсності. І неможливо його буде подальшому просто-напросто використовувати. Всього санітарна схема обійшлась міському бюджету у 309 тисяч гривень, з них 190 ще не виплачено. На думку представників транспортної комісії, спочатку документ має бути оприлюдненим, потім його розробники повинні виправити усі недоліки. І лише тоді санітарну схему очистки міста можна буде затверджувати. Тому нині депутати відклали це питання на довивчення. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Футбольний клуб «Кардинали Рівне» припинив боротьбу за Кубок України. Нездоланною для команди стала чвертьфінальна стадія турніру. На цьому етапі рівненській команді довелося грати на виїзді у Львові проти «Енергії», яка вже 5 років поспіль є володарем Кубку України. Справжня епідемія травм та хвороб спіткала рівненський «Кардинал». На матч до міста Лева наша команда поїхала не в найкращій формі. Фаренюк, Ланко, Басіч, навіть той самий Крючок. Потім Кашуба. 5 гравців, які мали би, на яких ми розраховували як на основних гравців в цьому сезоні. Вони 5 гравців вилетіли, якби як завжди, як з нашою командою, кажуть, як везе отопленнику, що на самий відповідальний матч. Ми підійшли не в оптимальному складі. Серед позитивних новин це те, що після довгої відпустки на майданчик у складі «Кардиналу» вийшов Віталій Кашуба. Приємно було повернутися назад в ігру. Була травма коліна, надрив зв'язки, лікував 2 місяці рівно. І, в принципі, 3 дні тільки потренувався, вийшов на ігру, повністю не готовий був. Так як, в принципі, нас 4 чоловіка входили на уколах, 5 чоловік, які було, чи 6 чоловік було готових повністю. Невезіння якесь. Якщо про енергію, то незважаючи на те, що Кубок України знаходиться в клубі вже протягом 5 років, команда аж ніяк не збирається розлучатися із цим трофеєм. Ми є діючими володарями Кубку, який має прописку у Львові. Ми нікому не збираємося його віддавати. Для рівнян матч розпочався більш ніж вдало. Вже на 8-й хвилині Михайло Волянюк невідпорним ударом зі штрафного відкрив рахунок у матчі. Це мало переломити хід поєдинку, але все вийшло навпаки. Енергія дуже швидко відігралася. У ворота «Кардиналу» майже поспіль полетіли 2 м'ячі. Розв'язка гри настала за 15 секунд до завершення першого тайму. Знову розіграш з кутового, і рівняни пропускають ще один гол. Ми її прекрасно знали, ми цю комбінацію навіть награвали на тренуванні. Тобто, як вони забувають, ми стояли. Тобто, якщо друга четвірка наша стояла по точкам, ну, по позиційно і нікуди не бігла, то чогось перша четвірка, ну, вони могли грати і так, але тоді треба було грати так плотно, щоб не дати пробити. Бачите, значить,
слабо, не допрацювали. Матч закінчився із рахунком 3-1. Перемогу здобула львівська команда. Саме вона продовжить боротьбу у Кубку України. Нагадаємо, що президент МФК «Кардинал Рівне» Володимир Валявка перед початком сезону поставив своєрідний ультиматум гравцям своєї команди. Або вони здобувають кубок чи нагороди чемпіонату, або команду буде розформовано. Тож зараз рівненські футзалісти роблять ставки на ігри чемпіонату. Наступний матч вже не за горами. Юлія Бублей, Олександр Мразович, випуск новин. Відсвяткували і гроші зібрали. Згідно традиції, в останній тиждень перед Великим постом українці відзначають масляну. Смажать млинці, співають пісень та зустрічають весну. Поєднати приємне з корисним вирішили і кав'ярні «Кавова кімната». Там відвідувачів не лише частували млинцями, а й збирали кошти на потреби бійців добровольчого батальйону «Січ». Подробиці далі. Запальна українська пісня, смачні млинці і передчуття весни. Так масляно відзначали в Рівному. Волонтери вирішили не просто святкувати, а й збирати кошти на потреби військових. Встановили скриньку і пообіцяли усе зібране передати в зону АТО батальйону «Січ». Ми ж мусимо якось їм допомагати, вклади якісь робити. Організували млинці, печемо, чай робимо і продаємо. І часть цих коштів віддамо бійцям. Також в нас є люди, які мають скриньку і збирають також гроші. Зараз така в нас в країні ситуація, що ми повинні всі об'єднатися, всі люди. І повинні допомагати тим хлопцям, того, що вони захищають фактично нас, які мають зараз тут спокій. До благодійної справи у свято масляної охоче долучилися й чимало рівнян. Прийшов сюди підтримати армію, скуштувати млинців на масляного закриття і вже підтримую армію. Кожного місця перераховую гроші на Бірюково. Своєю дзвінкою піснею гостей розважали етногурт «Сільська музика» та відомий лірник Андрій Ляшук. Масляна – це такий от український карнавал. Знаєте, як там скрізь в католицькому світі карнавали, це означає «прощай м'ясо». І от у нас завтра починається Великий піст. І тому ми сьогодні якби прощаємося із такою масною їжею і вступаємо у дні Великого посту, аж до Великодня. Рівняни сподіваються, що в країні все ж настане мир і світле свято Пасхи. Ми будемо зустрічати вже з іншим настроєм та думками. А поки небезпека не відступила, ніхто не повинен сидіти, склавши руки. Зараз я виконаю такий кант. Кант Святому Георгію або ж Юрію Змієборцю. Це той представник небесного воїнства, який завжди покровительствував військовим. І завжди до нього зверталися і козаки, і військові в різні періоди визвольних змагань в Україні. І от про Юрія, який копієм забиває змія. І сьогодні це дуже метафорично, тому що знов до нас зі сходу лізе зміїще, яке забирає від нас людей. Але небесне воїнство з нами, і ми переможемо. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Побачимось на цьому ж каналі в цей же час. Бережіть себе.